Окей. Фокус. КС. Тільки КС. Окей, потім в цьому раунді спроби будуть Сізі. 2 мільйони доларів, 32 команди, Париж. І десь тут 5 українців. eSports World Cup, по суті, виріс із саудівського турніру Gamers 8, а перший вже повноцінний ЄВЦ пройшов у 2024 році в Ер-Ріяді. І, як ви знаєте, це не просто турнір по одній грі. 25 турнірів в 24 дисциплінах, 1,5 місця під одним дахом. Якось так це виглядає. І тільки вдумайтесь, призовий фонд загальний 75 мільйонів доларів. А в цьому році відбулась ключова подія. ЄВЦ переїхав у Париж. І прямо зараз в ось цей Париж летить наша команда. Тяжко праця. Андрій, як тобі експірієнс фотомоделі? Пішов би працювати моделлю? Ізі, але без заяви. Так, бисенько, пару фото оп-оп і все. Ну там по 8 годин таке, як ти зараз робив. Тому би нереально. У нашій групі 3 команди світового топу: Vitality, Mouse і Perivision. За ВРС-рейтингом ми зараз 22-й у світі, 6 з 8 команд в нашій групі. Нижче за нас лише Linvision та 100 Ворів. Кого з вашої групи ти побачив першим? Перевіжу, Чому? тому що ми граємо проти них. Стартовий матч у нас буде проти топ-11 світу Perivision. І це буде одна карта. В Best of 1 рейтинг значить менше за Best of 3. Знаю тільки, що в них ігрок помінявся вроді. Фліт і все. Це добре чи погано для вас, як для їх суперників? Я не знаю. Він не грав там вже стільки часу. Буде видно. Що Best of 1 змінює в підготовці проти цієї команди? Нічого не змінює в підготовці. Я взагалі не готуюсь до матчів, там тільки тренер і Льоха. Ну, в них такий же пул, як і в нас. Вони і Міраж люблять грати, і Ancient люблять грати. Мені здається, у нас зараз всі карти добре підготовлені, тому думаю, що ми на будь-якій карті можемо їх обіграти. За годину-півтори ми підготуємо одну карту, яку ми будемо грати. Що ти знаєш про Perivision прямо зараз без підготовки? Що в них тягучий КС? Тягучий КС для вас це погано? Ні. Наоборот, норм. Коротше, написали, що сьогодні якесь мега круте сонячне затемнення, яке там буває раз на мільярд років. Всі вийшли на вулицю дивитися, і ВЦ безкоштовно роздають окуляри для того, щоб дивитися на це. Діма, що там, щось видно? Да. Реально? Покажи. Не буде видно, думаю. Зараз треба прямо в упор. Видно, що там? Щось видно, щось біле там. Да. Поговоримо трошки про формат турніру. 32 команди, 4 групи по 8 команд, в кожній дабл елімінейшн. Стартують всі матчі з Best of 1, тобто команда може відправитися у нижню сітку вже з однієї мапи на початку турніру. Далі все в форматі Best of 3. З кожної групи виходить по 4 команди, ну а інша половина учасників відправляється додому ще до початку плей-офф. Окрім призових по дисциплінах, є також Club Championship, ще 30 мільйонів доларів. Організації набирають очки за топ-8 у кожній з 25 дисциплін. Перше місце – 1000 очок. Переможець клубного заліку забирає 7 мільйонів доларів. Навіть 24-те місце – це вже 100 тисяч доларів. ЄВЦ – це єдиний турнір, де результат складу по КС впливає на бюджет всієї організації, а не тільки КС складу. Наприклад, у 2024 році Falcon залетіли у 18 з 22 дисциплін і рознесли залік 5665 проти 2545 у Liquid. Але поки бухгалтери рахують поінти, хлопцям треба просто виграти карту. Сізі. Ну і тут фраг один точно можна робити, а тепер можна і більше. Ця позиція для нього НПЛ. Навіть 3 в 4 раунди ще не виграно. Перепушив Сізі все-таки Слакінджена. Непогано розвиток. Певне, буде погіршуватися трішки. І Сізі квадрокіл оформлює в цьому раунді. Один дивитися. Так, буст. Відл класно зіграли. Флейха вибивають. Залишається один Слакседжес. І його можна зараз вибити. Слакседжес падає. І залишається бейт 3 в 2. Якийсь. Так, Сіело падає! І фліт падає! Сюди! І Сюди! фліт падає! Діма, вітаю з перемогою. Назви, будь ласка, раунд, після якого ви зрозуміли, що це буде матч за вами. Останній раунд, коли я там вбив одного типа, Льоха там розміняв, ну і все. В принципі. Там 3 в 1 була ситуація проти Джейма. Назви найяскравіший момент цього матчу. Ну, не знаю, для нас, для мене найяскравіший момент це коли ми ідеально під А вийшли, під всі флешки, абсолютно там 5-4 зіграли, абсолютно все ідеально зробили. Ну, в принципі, оці всякі виходи, які ми робили під флешки, все правильно. Це от самі яскраві моменти. Що можеш сказати про ваших суперників? Як оціниш ігру? Ну, там
парочку ігроків чуть-чуть блуждали, так скажемо, по карті. Із-за цього чуть було попроще виграти. Але, в принципі, ми дуже добре грали, тому я хз. Що ви сказали один одному з командою одразу після завершення гри? Найс, хорош. Я сказав. Пацани. Хто радів більше всіх? Я. Респект. Дякую. Ми з бейтами після дуже насиченого дня вирішили не дивитися матч Vitality з товарів, а поїхати на Ейфелеву вежу. Коротше, ми дійшли до першого поверху. Нарешті, через не знаю скільки хвилин, хлопці здохли. Ми з Катєю кайфанули. Хлопці слабоваті, якщо чесно. Подивіться, які тут красиві. Катя, як відчуття від першого поверху? Супер! Далі буде, як з першою грою. Тільки вперед! Діма, тобі сподобалось? Ні. Чому? Що? Бо топляк. Реально? Ні, я тут остаюсь жити. Так виглядає павільйон з зоною для гравців із середини. Подивіться, усі ці білі кабінки – це практіс-руми. Скільки ж їх тут, просто не злічити. А тут ми просто опиняємося у якійсь зоні кіберпанку, і так виглядає Players Lounge на ЄВЦ. Дивіться, у мене тепер є фотографія на пам'ять з ЄВЦ. Всім привіт, це Alex 666, це класна куртка від організаторів eSports World Championship. Покажи, давай модель. Чуть-чуть велика на мене, але за худого можна сходити. Сьогодні ми граємо другий матч проти команди, яка має власну зону на ЄВЦ. Вона зараз знаходиться позаду мене. Звісно ж, це французька команда Vitality. Матч це буде явно непростий, як мінімум через те, що переможець відправляється у плей-офф. Артем, що має стати сьогодні, щоб ти ввечері був задоволений собою? Щоб Льоха набив 2 КД. І ти тоді будеш задоволений собою. Да. А який у вас з Льошею взаємозв'язок? Ну, ось командник. Мій капітанчик. На кому з вашої групи першим на тебе зачепився погляд? На Vitality, тому що саме сильна команда в групі і в світі. Ти як капітан говоритимеш із командою завтра перед виходом на сцену. Що ти їм скажеш? Не помилятися. Не знаю, що сказати. Та все базове. І все. NPL боляче, NPL падає також, Сізі забирає зайву. Антивіталіті, Робс проти Essential, Essential ставить фраг по Робсу, тут Кенсі в мідлі. Фраг, і по ідеї... Випадково вбив! Пакет поставлений дуже для нього незручний. Для гра ви можете повернутися до якогось свого олдскулу. Тут Сізі вбиває Робса! Ще й по стрільбі не все ідеально вдається. Мезі мінусує NPL, Сізі ще один фраг робить. І тімейт чекає спину. Вихід Сізі кіл. Цей зайву просто примикається на 5-7, іде, а тут Мезі приймає! Зайву мінус знайшов! Це кінцева, друзі. На жаль, бейт не зможуть створити диво на мапі Міраж. Vitality перемагають 16-12. А чому ти думаєш, вони настільки вищі за всіх інших? Чому? По результатам. Всі жорсткі у них. Через що це? Через їхній стиль Опит. гри? Досвід? Да. Досвід. Як ти думаєш, де у них є якась дирка? Дирка, я думаю, у них зараз повністю дирка в команді. Через ці заміни, то, що у них це діти там народжуються. Не дирка, вони такі зараз, не 100% локтин, як вони були раніше. Так. Ми досі, дуже сильна команда, але вже, відчувається, що вони чуть-чуть вже потеряли хватку. Різному. Робс трішки спалився, але це невелика проблема. Ще є Мезі. Мезі мінусує ще двох гравців. НПЛ останні 9-3 просто. Тільки пістолетні якісь там серії, тільки якісь форси на початку. Це все. Інферно поки що все дуже погано. Ми взяли перші 2 раунди і далі забрали дуже класний раунд з теками, але на цьому все. І рахунок в першій половині 9-3. В пленті стоять 3 гравці через арку. Зараз будуть виходити. Кенсі знаходить мінус по Мезі. 5-0 пістолетка. Знов 5-0. От пістолетки! Вже починається перетяжка з банана дуже швидко. Тут Кенсі досі живий. Кенсі класно на опорі відіграє. Зараз всіх чекає Кенсі. Чекає. Робить 3-й фраг. Далі на цей стак можуть зараз піти. Сізі Флеймза вбиває. І другого забере. Може 3-го. Сізі! Трипл кіл від нього. Апекс. Алекс, просто хоча б одного вбити, пожити. 5 секунд, 4 секунди, флешка прилетіла. Виходить, Юспом стріляє, але не може забрати ще одного. Це вже 2-2. І там Люрк біжить зі спини. Люрк зі спини. Робс.
Тут Апексу треба в будь-яку ціну жити для того, щоб Робс міг зараз... Ніко момент! Ніко момент! Ніко момент! Ніко момент! Від Робса прямо зараз! Просто на розмін зіграти. Не Немає влучив влучення. І Фейти забирають цей інферно з рахунком 13-11. Це не команда, це просто якісь американські гірки. Якщо на першій мапі ми віддали камбек, то на другій ми його зробили із рахунку 3-9. Майже ідеальний захист на Інферно забезпечив нам ще одну карту проти Віталіті. Погнали дивитись. Там навіть на наступний раунд трішки грошей є. Сізі Апекса просто знаходить. Флікнути, але ні. Гравець, який грає біля пальми, помирають. Невже вони стільки самовпевнені? В цій формі і все це в підсумку дає нам дуже цікаву серію. Кенсі Essential вже двох забирають. Зараз трьох можуть забрати. Essential допрацьовує. За його останній просто... Молік дуже хороший, тому що Він виводиться! Боже ж тобі, Essential! Лишається Сізі проти Зайву. Снайпер проти снайпера. Сізі! Дивиться тунель, це 13-4 на користь команди бить! Даня, ти вже вдруге виграєш особисті дуелі проти топ-1 снайпера світу. Як такі моменти впливають на твою впевненість у собі, як у молодого гравця? Ну, додає впевненість. Це приємно. Наскільки сильно? Ну, достатньо. Ти вже відчуваєш, що ти потенційно можеш нав'язувати таку боротьбу всім топовим снайперам, топовим командам у подальшому майбутньому? Так, я думаю, мені навіть легше грати проти сильних команд, ніж проти слабих. Більше хочеться виграти. Що допомогло вам камбекнути з 3-9 на Інферно? Просто грали добре, добре комунікували. Дуже добрі стап робили цим речі в грі. Я думаю, що ми сьогодні дуже добре грали. У нас було більше впевненості, ніж останній раз в Атланті. І в цілому в Італіці зараз грають насправді гірше, ніж грали там в Ріо, наприклад. Сьогодні у битів був день відпочинку перед завтрашнім медіаднем. І саме сьогодні ввечері буде такий визначальний момент. Ми з Алексом поїдемо на арену для того, щоб провести жеребкування і дізнатися, з ким же будемо грати першу гру в плей-офф. Льош, як ти думаєш, проти якої команди ви попадетесь? Наві, або Spirits, або Falcons, або Маус. Чи ти найсильніших просто всіх перелічив? Ну, ми завжди проти сильніших граємо. Мені здається, самі солодкі це були б Legacy, але побачимо, що може бути. Твоя реакція на те, що ви граєте проти Spirit? Ну, я знав, що буде якась така команда, тому нормально. Андрій, що думаєш з приводу того, що у вас така величезна перерва між матчами, 6 днів виходить? Нічого не думаю. Що ви робите от весь цей період? Фейсіт граємо. У вас є праки тренування? Да. Suzy, my man. You're gonna be very, very good. You're gonna be very good. А тобі як сцена? Що? Крута сила. Подобається? Хотів би тут зіграти з публікою величезною, яка буде скандувати твоє ім'я? Так, зіграємо. Да? Даня, коли буде грати на сцені, треба, щоб йому відео в YouTube Shorts зробили. Вони, коротше, людину вже півгодини десь булять, коли дізналася, що він дивився YouTube Shorts. А не TikTok. А чому TikTok краще за YouTube Shorts? Ні, немає різниці. Так, а чого ви булите людину Ні, тоді? суть розмови була в тому, що він не дивиться TikTok, але за 2 тижні в нього в Ютубі 26 годин. Даня, розкажи про свої відчуття після медіадня. Це було тяжко, Чому? неприємно. Тому що дуже довго чекали, та в цілому тяжкий медіадень на ЄВЦ. А як тобі сцена? Прикольно. Що думаєш про те, що ти через 2 дні будеш туди виходити вже на лайвстрімі? Нічого, вийду. Все одно? Так, No pressure. так. Льош, скажи чесно, ви хвилювались перед тим, як вийти на сцену? Ні, ми ж не граємо ще. Просто вихід. А якби сідали грати, хвилювались би? Ні. Це ж просто вихід. Там публіка, глядачі. Ну, ми ж не перший раз там виходимо на якусь публіку, тому вже привикли. А Даня хвилювався, як думаєш, на твою капітанську думку?
Ну, ми з нього сміялися, але думаю, що ні. В якому зараз взагалі настрої хлопці перед плей-офф? В найкращому з можливих. Де? Серйозно? Так. Вони дуже заряджені, дуже вмотивовані і при цьому тримають легкий вайб, не перевантажують себе якимись очікуваннями. Ти їх якось особливо готувала до Spirit? Ні, а чому ми маємо робити для них якийсь діференс? Вони що? Топ-1, І все що? таке. Прешер якийсь, можливо, буде у хлопців, не знаю. Ти як думаєш? Я думаю, що якщо робити з них ікону, то прешер може бути. А якщо до них відноситись як до ще одних чергових, то чому має бути прешер? Let's go bait! Let's go bait. Валіза, вокзал, Московія. Їм байдуже, хто проти них грає, їм байдуже, наскільки це видатний титулований гравець, вони будуть пробувати робити максимум. Ще на старті турніру багато хто сумнівався, що ми взагалі дійдемо до цієї стадії. І тут вже немає права на помилку. Кожна мапа може стати останньою, а кожна перемога наблизити нас до трофею. Але тепер, коли групова стадія позаду, головне питання залишається в тому, чи зможе команда Бейт продовжити цей шлях і дістатися гранд-фіналу ЄВЦ 2026. Давайте дивитися, як вже почався наш плей-офф. Спіріт грають переважно більшість час. Ой, зараз будуть по голові не отримати. Хороший дуже флік. Але надто пізно його вже всі пройшли. Шоро забирає Біела. Алекс на розміні. Одразу два фраги дає. Третій теж може давати. Алекс соло закриває шорти. Не пройде. Це приймати. Нема, здається, навіть хаєшки не розвів. Спину Дон вривається з -2. Не може жива людина так грати, просто з дігло стріляти. Алекс забирає Зонтікса. Сендвіч. Далі падає. Є 2 проти 4. Лишається один. На якому раунді ви почали сипатись проти Спіріт? Екофорс може на Дасті. Після форса. Ну, от після еко, я не знаю, там чи форса. Ну і на мережі просто внезапно, коли я там колив, що робити, просто тімейти не чули, що їм потрібно зробити, або робили неправильно. І так було 3 раунди підряд. Можна було в цій ситуації якось інакше відреагувати? Можна. Unlucky. Окей. Погано зіграли. Ну, форс, понятно, там затупили, туди-сюди, програли, потім втратили впевненість і вже якось не так грали. А Міраж я не знаю. В чому відрізнялась ваша гра проти Віталіті і сьогодні проти Спіріт? Комунікації та багатьох факторів. Багато факторів, які помінялись. Проти Віталіті не віддавали еко і форси. Дуже на фокусі грали. А чому вони помінялися, як думаєш? Не знаю. Може, тому що багато сиділи. 7 днів чи 6 АФК. Може, з цього. Наскільки складно для вас було ці 7 днів сидіти? Складно. Мені складно. Бо твої тімейти казали, що важко те, що ви тиждень сиділи, АФК нічого не робили. Ну це так. Да. Ну, перерив дуже якийсь довгий. Якби ви грали проти Спіріт, наприклад, на наступний день після Віталіті, думаєш, гра була б інакше? Да. Думаю, так. Да. Що конкретно ви виправите до наступного турніру? Все. Всі помилки, які були.